А ти вже знаєш, куди прямує наш біткоін? А за ним ефір і всі решту криптовалюти. Якщо не знаєш, то це відео саме для тебе. Приємного перегляду. Дуже всім привіт, мої любі, з вами Світлана. І сьогодні в нас черговий огляд ринку. Прийшов вже тиждень, час швидко біжить, так? І я хочу поговорити про те, куди ж у нас нарешті рухається біткоін. Як ви вже здогадалися, будемо в основному говорити про біткоін, про Binance, про новини і так далі. Давайте подивимося, що приготував нам цей ринок сьогодні. А перед тим, як зачитати основні новини, я хочу, щоб ви підписались на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Поставили лайк наперед цьому відео, ну або в кінці вже ладно. Дзвіночок, щоб не забути не пропустити мої слідуючі відео. Якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то я залишу під цим відео реферальне посилання. Реєструємося. Торгуємо на здоровечко. Отже, до основних новин. Значить, під час нещодавньої сесії Twitter Space генеральний директор Binance Чанпен Джао передбачив майбутній битячий ринок біткоїнів. Він зазначив, що біткоін має тенденцію дотримуватись 4-річних циклів і підкреслив важливість наступного продовження біткоїнів у 2024 році. Хоча Чанпен Джао визнав, що не може передбачити майбутнє з упевненістю, він припускав, що наступний битячий ринок розпочнеться приблизно у 2025 році. Також прокоментував вихід BlackRock на спотовий біржовий фонд ETF. Він вважав цей розвиток дуже корисним для криптоіндустрії, незважаючи на занепокоєння щодо сумісності традиційних фінансових компаній з децентралізованою природою біткоїну. Значить, Чанпен Джао применшив ризик браконьєрства клієнтів, заявивши, що існує мінімальне збігання між базою користувачів Binance та потенційними клієнтами BlackRock. Значить, не боїться від, що його клієнти відійдуть і почнуть BlackRock закупляти спотовий біткоін. Я щось в тому сумніваюся, думаю, що ще як боїться, раз він про то взагалі заговорив. І ще мені здається, що прогнози його засновуються на, звичайно, 4-річний, ну, четвертий вже цикл іде по біткоїну. Але чи він так буде чи ні, бачите, навіть такі як гуру криптоіндустрії все рівно бояться щось прогнозувати. З обережністю це прогнозують. Воно по логіці речей мало би так бути, а як буде насправді, ніхто нічого не знає. І всі з обережністю про це говорять. Тому так впевнено говорити, що це буде точно так, і він зараз злетить до небес в 24-му чи в 25-му році. А може він зараз злетить, а може він взагалі впаде, невідомо. Ну і далі ще про Чанпена, що цікавого, що його люди, його керівники звільнилися з посад. Чанпен Джао сказав, що ми продовжуємо будувати та продовжуємо наймати. У твіті в п'ятницю після того, як головний стратегічний директор Binance, головний юрисконсульт і офіційний представник із відповідальності залишили в свої посади, викликаючи нові запитання щодо перспективи біржі. Значить, Джао неодноразово доводилося протистояти, тому що він зазнає фут або страху, невпевненості та сумнівів на тлі зниження частки Binance в обсягах спотової торгівлі криптовалютою, оскільки офіційні особи посилюють нагрів. Платформа стала зразком спроб регуляторів посилити нагляд за секретом цифрових активів після краху на 1,5 трильйона доларів минулого року. Ну, люди втратили кошти, люди бояться. А тут ще така штука, як от BlackRock і оці компанії, фонди виходять на спотовий ринок по бітку, тобто вже втрачає клієнтів. І я так зрозуміла, що керівники почули, що жареним запахло і почали втікати з компанії. Значить, Патрік Хілман, директор зі стратегії Binance, який приєднався до компанії в 2021 році, написав у Twitter, що йде в хороших стосунках, типу полюбовно розсталися. Стівен Крісті, старший віце-президент із відповідності, і Хон Нг, готовий головний юрисконсульт, також пішли, повідомляє особа, знайома з цим питанням. Криси перший біжець тонучого корабля. Ну, я так не хочу говорити криси, ну, але це таке порівняння. Тобто, є всі шанси, що корабль таки піде на дно, бо того, що... Ну, якщо біжать керівники, то самі розумієте, що, ну, хочуть себе зреалізувати в більш цікавих сферах. Ця вже більше починає занепадати, ця сфера. Тому вважаємо, я вже наголошувала, ті, які хочуть вкладатися і тримати кошти більші, Binance – це не та платформа, не та площадка, де можна їх тримати. Значить, ну і ще такі лайт-новини. Стрімке зростання ChatGPT OpenAI у веб-трафіку стало камнем спотикання минулого місяця, підпаливши світ технологій, трафік ChatGPT нарешті вперше впав, виявивши неминуче плато після стрімкого зростання штучного інтелекту. Ну і ще 6 липня фірма розробки Bitcoin Lightning Network Lightning Labs представила новий інструментарій, який дозволяє програмам штучного інтелекту ще взаємодіяти з мережею Bitcoin за допомогою рішення рівня 2. Значить, вони, використовуючи можливості Lightning, розробки можуть відійти від традиційних платіжних систем, таких як кредитні картки, які часто є громісткими та дорогими. Ну, тобто, розрахунок в біткоїнах, в криптовалюті, щоб став легшим. Значить, нещодавно інвестори отримали ще один болісний урок про небезпеку спроби зафіксувати ринок. Через потік готівки у фонди грошового ринку індекс S&P підскочив більш, ніж на 20% від свого мінімуму у жовтні. Тобто, люди фіксуються, а S&P росте. І то, причому, на 26% десь він виріс від останнього мінімуму.
такого серйозного. Тому боязкість інвестора зрозуміла, незважаючи на те, що дефолту за державним боргом США вдалося уникнути, загроза рецесії нависла, а ралі ринку підживлювалося вузькою часткою акцій. Через це деякі спостерігачі за ринком передбачають різке падіння, тоді як інші кажуть, що всі готівкові кошти, які залишились за бортом, можуть влитися на ринок і продовжити ралі. Тобто, є очікування, що кошти далі підуть в ринок і далі будуть продовжиться ріст. Деякі експерти, які ділилися інвестиційними ідеями з Bloomberg, вказують на такі тенденції, як зростаюча потреба в кібербезпеці та перехід до диверсифікації ланцюгів постачання поза межами Китаю, тобто хочуть від Китаю. Бо Китай дійсно вже став монополістом в сфері торгівлі і всього решту, то просто капець. І біткоін та ефіріум також отримали високу оцінку за їхніх довгостроковий потенціал у нестабільному фінансовому світі. Значить, якщо крупні інвестори американські почали вже говорити про те, що ефіріум і біткоін заслуговують уваги, заслуговують довіри наряду з іншими інвестиційними проектами, бо розумієте, нові інновації — це прекрасно. Вкладання в інновації — це чудово, але вкладаються в інновації інвестори, відразу фіксуються, і ті інновації можуть скаманутися, можуть піти на ніт. І ті, які встигли вийти з тих інновацій, ті заробили. Не встиг зафіксуватися — втрачаєш кошти. Ніхто того не хоче. Всі хочуть заробляти, всі хочуть вкладатися в щось таке, яке буде на ринку, яке себе зрекомендує як довготривала перспектива. І от такі речі, як біткоін і ефір, тих дві криптовалюти виділених, вони розглядаються як потенційний інвестиційний такий собі кейс. Це дуже прекрасна новина, хороша. Якщо вже про це говорять, то це, можливо, означає, що ми йдемо на продовження. Давайте подивимося в ринок, що він нам показує. Отже, біткоін. Я відкриваю відразу денний графік, щоб розуміти, що відбувається. Дивіться, якщо брати стратегію Еліота, хвильового аналізу, до речі, я його тестую, тут залишаю посиланнячко, перейдіть собі, подивіться взагалі, що це така та стратегія і як воно на ринку приміняється, як воно в торгівлі, в трейдерстві приміняється. Отже, тут в нас виходить оце падіння таке велике, на 5 хвиль розтягнулося. По ідеї, по логіці речей, якщо це просто відскок, то це в нас буде ABC. Якщо це зміна тренду і ми йдемо вище, то воно би мало виглядати в нас вище за 68 тих, які були за 69 тисяч. Але поки що нам ще рано про такі речі говорити, і в нас по-любому йде, будемо рахувати, що це ABC відскок. Дивимося, це є супертренд, найбільший тренд. Якщо відкрити менший тренд і подивитися, як рухається в тому супертренді нас ринок, то ми можемо собі наблюдати таку тенденцію. Дивіться, якщо просто малювати 1, 2, 3, 4, 5 так загально, на такі великі хвилі, то це ще може бути не кінець. Перехай вже у нас по-любому відбувся. Отут зараз, на цій хвилі, в нас відбувся перехай, так? Вище пішла оця хвилька, ніж оця троєчка. П'ятірка вийшла вже вище. Тому зараз ми наблюдаємо ситуацію. Тут дуже небезпечний варіант. Тут у нас є або так, або сяк. Або дуже вверх ми ще будемо в продовження йти тої хвильки А, по АБЦ. Або зараз ми спускаємося вниз. Дуже, стрімко, не стрімко, бо стрімко ми росли отут, можемо і стрімко спуститися, можемо повільно, можемо ще тут рухатися довго. Тому зараз у нас такий перехідний етап, незрозумілий. Може бути і так, зараз я покажу. Бо тому що тут в нас ще є такий гарний рівень, зараз я покажу його, ось цей, дивіться, який він шикарний. Його треба буде забирати. Сюди, в принципі, за цим пулом ліквідності всі прямують, щоб його перескочити і забрати ту ліквідність, правильно? 32 тисячі з половиною будемо ми пробувати, буде кіт пробувати все ж таки забрати. Тут небагато лишилося, тому тут у нас така жорстка боротьба йде, бо вже дехто перезувся, дивіться, по тенденціях видно, що вже багато хто перезувся і хоче шортити, навіть якщо дивитись. Зараз, в принципі, дельта в нас іде, кумулятивна в нас іде вона лонгова, так? Бачите, якщо лонгова, може бути всяке, може бути, що рано чи пізно кожному лонговому руху приходить кінець. Тому тут дуже такий варіант небезпечний. Тут треба дивитися, куди воно буде рухатися. А далі, коли вже воно вже досягне своєї кульмінації, коли вже всі зрозуміють, що ми перезулися, тоді в нас буде відскок. І ще що, відкриваємо великий графік одноденний. По тій теорії нашого Еліота, оця хвилька відскочена, це закінчення цієї хвильки, має бути, я, до речі, собі провіряла, натягувала, зараз я натягну Фібоначчі, і ви зрозумієте, має бути 68% від хвиль попередніх, 1, 2, 3, 4, 5. А 68%, ой, я не так натягнула, 68% в нас ось тут. Тобто, бачите, як рухається ринок? Зараз
ми би мали заколоти у цей пул ліквідності забрати по ідеї. Тому я ще думаю, ну все ж таки більше мені так іде, що ми ще трішечки виростемо, щоб у цей пул ліквідності все ж таки забрати. А далі ми будемо робити відскок. Так само ми собі дивимося, натягуємо Фібоначчі від тих хвиль 5, ну в залежності, де вони будуть, де вони закінчаться, ну собі натягнемо і зрозуміємо, 68 десь тут буде, та? Плюс-мінус, так як я і намалювала. Навіть візуально воно так показує. І якщо точно, то так воно десь і буде. І тоді ми будемо вже дивитися на цю хвильку. А зараз наразі думка в мене йде така, що ми ще трішечки вверх мали би підрости. Тому ми, так бачите, почали зеленіти вже. Сьогодні цікавіше. А ну подивимося, що в нас на спотовому ринку відбувається. Об'ємів немає, не появилися. Бачите, не хочуть його спускати. Так що я думаю, що все ж таки ще ми сюди таки дійдемо. Ну, вже стільки продолали шляху, то я думаю, що ми ще будемо сюди підніматися. Тому біткоін я лишаю в лонг. Ефір наш, що каже? Ефір, якщо по тій стратегії. Ефір вже, в принципі, забрав свою оцю ліквідність, оця, що тут була в нас. Так більше виглядає, що ефір вже почав шортовий рух. Тому тут можна малювати такий локальний рух вгору. Ну, тут зараз може бути, дивіться, яка ситуація. Може бути отака ситуація. А далі отак. Може бути і так, а може бути і не так. Може ми продовжити все ж таки рух, і це буде в нас. Ну, тобто, може бути всяке. Важко щось по ефіру сказати. От зараз по ефіру я не можу нічого сказати. Просто не бачу ситуації. Тут як вниз, так і вверх. От, і, ну. А що каже наш BNB? Ну, давайте ще подивимося на об'єми ефіру. Ефір не міняв об'єми, він постійно. Об'єми навіть знизилися. Це може бути такий признак, що дійсно хочемо падати. Не знаю, важко сказати. А BNB впав, дивіться, дійсно, вимпел відпрацював. Почали ми трішечки пробувати підніматися. Не знаю, що має стати з BNB, щоб він піднявся на фоні тих новин. Щось таке має вийти дуже, дуже серйозне, щоб BNB підняли. А ну ще подивимося XRP. Бачите, XRP, я казала, буде падати. А він, ну і не піднявся, як всі піднімалися, тоді був такий сплеск, що всі піднімалися. Він не піднявся, але і не падає. Бачите, що відбувається. Далі він товчеться, ніяк не може цю нашу похилу перетнути. Перетнув її декілька разів, а так, щоб так солідно забрати хоча б оцей, цю ліквідність, яка тут назбиралася. Щось ніяк ми цього руху не можемо зробити. Ну тут хіба наблюдати, що будуть люди робити. Але якщо дивитися по Еліо, то якщо це було ABC, вже. Бачите, бо тренд ніби як помінявся, то тут би мало бути 1, 2, 3, 4, 5. Тобто, розуміємо, так? Більше він мені все ж таки дійсно виглядає на спадаючий графік. Отже, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на мій канал, приєднуйтеся до моєї криптоспільноти. Я є в Інстаграмі, в Телеграмі. До речі, в Телеграмі я залишаю повний огляд відео, повний огляд криптовалют. Там багато криптовалют, таких цікавих, там де з високою капіталізацією. Я ділюся своїми думками. Якщо ви зі мною не згідні, то в коментарях пишіть мені, що вам не подобається, з чим ви не згідні. Будемо якусь вести діалог, дискусію. Буде цікаво. Ну і якщо не зареєстровані на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальне посилання, реєструємося. І все, до нових зустрічей. Па-па! We'll be right back.